Учинора на Божого ставимого, твої нагнання і за відпущенням усякої провини вільної і невільної. Я його особисто знав з 2010 року. Дуже, по-перше, чуйна, весела людина, постійна посмішка у нього була, з почуттям гумору. Хороший льотчик, фахівець, пройшов посади від льотчика до командира авіаційної ескадрилії. Спочатку, як кажуть, сам вчився літати, потім вже як командир підрозділу авіаційної ескадрилії навчав літати своїх підлеглих. Командир першої авіаційної ескадрилії підполковник Геннадій Матуляк загинув при виконанні бойового завдання в Гостомелі 25 лютого. Його задачею було знищення російської колони. У той день це був його другий виліт, розповідає заступник командира 299-ї бригади тактичної авіації з морально-психологічного забезпечення Микола Цвезинський. Коли він також наніс враження ворожим військам, його літак було підбито. Але в цей час він знаходився над населеним пунктом, і так як літак мав впасти на населений пункт, він зробив спробу відвести літак від населеного пункту. І, на жаль, уже після катапультування не встиг вчасно катапультуватися і героїчно загинув. Прощальна панихида відбулась у кафедральному соборі Касперської ікони Божої Матері. Він там був тимчасово похований після того, як цю територію було звільнено від окупантів, було ексгумовано і доставлено сюди для поховання тут у нього на батьківщині. Указом президента Геннадій Матуляк був нагороджений званням Героя України посмертно. У чоловіка залишилася дружина, син та донька. Його мрія була бути в пілотажній групі, прославляти Україну, прославляти українську авіацію. Він був військовим, і коли за декілька днів до того, як почнеться війна, я так само військова, він сказав, дитину треба забрати з міста, а ми маємо захищати Україну. Він знав, що буде війна, і сказав, що кожен з нас має зробити все те, щоб наші діти жили в мирній Україні. Геннадію Матулюку було 44 роки. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.